Всім привіт, мене звати Нік, і сьогодні я хотів поговорити в такому різдвяному настрої. Отже, сьогодні будемо говорити про університет, про вибір університету, чому я пішов з університету, чи поступлю я ще. Також, можливо, трошки ще додам про навчання зараз, яке я проходжу іноді, та й взагалі, які скіли для мене зараз актуальні. От, ну, почнемо, мабуть, з того, чому я пішов в універ. Всі в моєму оточенні, розумію, що це дуже, насправді, великий привілей, хоча мені здається, в нашій ментальності українській є таке, що от після школи ти йдеш там вчитися або працювати. От в мене є, звичайно, один знайомий, який пішов в коледж після 9 класу. От в нього зараз свій бізнес. В принципі, я пішов в універ після 11 класу, я здав ЗНО. Англійську, українську та, якщо не помиляюсь, історію, тому що математику я точно не здавав. От, і після ЗНО, в мене було дуже гарне ЗНО, мене прийняли у два універи. В Київський університет національної технології та дизайну та Дніпровський універ, якийсь то там, не пам'ятаю, як він називається. Але там мене прийняли в Дніпрі на бюджет, на право, а в Києві мене взяли на конкурс на небюджет. От, і я вирішив, що мені цікаво було все ж таки веб-дизайн. Там була саме спеціалізація веб-дизайн. Я її обрав, пішов на конкурсній основі, прийшов на конкурс з майже нульовим досвідом у малюванні саме таких конкурсних робіт. Тобто там було, для мене це було дуже складно. У мене навіть паперу правильного не було. Для мене поділилися зі мною цим папером інші теж майбутні студенти, які там стояли, але в мене все вийшло. Якось там я це все намалював і поступив в універ. Поступити було все ж таки досить небюрократично, все було дуже легко. І платити за навчання теж я зрозумів, як це було дуже легко, просто там з приватбанку. Але можна було помісячно платити, я платив 1600 гривень на місяць. А зараз там трошки дорожче, але от зараз я дізнався, що в Запоріжжі це навіть дешевше буде для мене. А от тоді, я коли навчався, мені дуже подобались всі мої одногрупники, інші групи, наші поїздки, вилазки з нашим таким координатором нашої групи. Чесно, не пам'ятаю, як він називається. Але він дуже... От перший курс був дуже цікавий, тому що мені в школі було дуже цікаво. Всі ці гуманітарні якісь предмети досліджувати, вивчати, займатися ними. Але я в універі зрозумів, що мені треба вже і працювати, тому що треба десь брати гроші на їжу, на одяг. І, звичайно, треба оплатити ще навчання. Тому я фрілансив деякий час, запозичив ноутбук у знайомих, у друзів. Потім знайшов дуже хороший заробіток на фрілансі і оформив ФОП собі. Власне, це було теж дуже легко. Ну, зараз не про роботу взагалі, але хочу сказати, що під час навчання на небюджеті я зрозумів, що мені потрібно ще й працювати одночасно, тому що підтримки від батьків в мене на час не було. І це було дуже складно поєднувати роботу і навчання одночасно. Отже, що зараз є? Зараз я не вчусь в універі, але дуже хочу поступити в міжнародний університет. У мене дуже багато знайомих через Фейсбук, через друзів-друзів. Навчалися і навчаються зараз деякі за кордоном, там в Британії, в Данії, в Норвегії, в Швеції. І я бачу, що це універ, який я б хотів поступити. Зараз я, наприклад, просто перечікую ось цей момент, коли є пандемія. Хоча, можливо, я б міг робити якісь кроки, а зараз я все ж таки фокусуюсь на власному розвитку. Хочу якось осісти в цій квартирі. Можливо, пізніше, через пару років, я вже поїду навчатися в іншу країну. В Запоріжжі також є університет. Він мені дуже подобався спочатку, але в мене є ще така ситуація, що дуже багато документів, які залишились в Київському університеті, і я ще не доїхав туди. Мені треба просто там або зробити запит, або пошукати ті документи. Тобто такі трабли вже бюрократичні нарешті у мене з'явилися.
От, і зараз я навчаюсь онлайн. Тобто, по суті, я насправді, можливо, зробив не найкраще. Я це розумію, що якось відклав цю свою університетське життя. З іншого боку, я можу сфокусуватися на роботі, на сім'ї, на власному розвитку, на музиці, на мистецтві, на арт-нетворкінгах і тому, що мені дуже подобається. Я все ж таки, як ви розумієте вже, мабуть, за навчання взагалі. Можливо, не в кожному університеті будуть вчити так само, як в іншому. Дуже багато залежить все ж таки від викладачів, від предметів, від вашої спеціалізації, вашого фаху, а в деяких від вашого мейджор та майнор. Ну і, звичайно, я вчився тільки півтора роки на бакалавраті. Після першої половини другого року я забрав документи, сказав, що я не хочу поновлюватися, я просто хочу забрати документи. От, і тоді я не завершив просто свій процес виходження, тому зараз мені дуже складно поступити заново в університет. В будь-який, насправді. Тобто, якщо я хочу зараз піти в університет, мені треба заново здавати ЗНО, наприклад. Якщо я не хочу здавати ЗНО, але хочу навчатися за тим же фахом, мені потрібно забрати документи з першого університету. От така от головоломка. Так. З приводу навчання онлайн. Є навіть такі українські ресурси, як Prometheus. Здається, це український ресурс. Там є курси з такі містобудування, урбаністика, або дуже багато різних, насправді, курсів. Я, може, тут зараз покажу вам десь тут, які там є курси. Вивчення мов мені подобається особисто Duolingo, але вивчення мов потрібно завжди комбінувати з різними пасивними джерелами інформації та знань. Тобто можна використовувати декілька різних сайтів, декілька різних застосунків. Тобто це і картки, наприклад, можна зробити собі фізичні, це навіть краще, тому що вони в тебе в руках, наприклад, будуть. І там на одній стороні там буде рідна мова, з іншого боку переклад. Картки — це дуже ефективний спосіб теж запам'ятовування слів. Duolingo, я сказав, це теж дуже класна платформа, на якій я вивчав німецьку, польську, там захоплювався нідерландською, шведською. Тобто це дуже легкий спосіб увійти в мову, насправді, Duolingo, тому що воно одразу понурює тебе в ці граматичні більш та лексичні вправи. Також Duolingo є дуже цікаві історії. Все дуже сильно гейміфіковано, тобто все відчувається більше як гра. І я деякий час навіть дуже був такий понурений в весь цей процес вивчення мов, але зараз мені вже так менш цікаво це, я більше дивлюсь відео. Тобто можна спробувати декілька різних способів вивчення мов. Відео, як вивчати мови з відео. Це і з субтитрами дивитися в оригіналі, фільми з фестивалів, кінофестивалів, які є в доступності в онлайні. Так, можна загуглити списки фестивального кіно. Там в нас є і Молодість, Одеський кінофестиваль, або Кани, або там німецькі кінофестивалі, французькі кінофестивалі, шведські, норвезькі. Тобто різні європейські кінофестивалі, які дуже таке нішове кіно можна подивитися. Тобто ти розумієш щось, можливо, вимкнеш субтитри, це таке
ексклюзивна така, мабуть, можливість понуритись в цей світ мистецтва з одного боку, а з іншого боку в мову. Тобто, ну, для таких людей, як я, мабуть, це просто ідеально, мабуть. От, якщо щось попростіше для самого початку вивчення мови, звичайно, це серіали, сіткоми особливо, сіткоми, ромкоми, фільми, які просто цікаво, смішно, можливо, дивитися, тому що перші кроки, які можна зробити найлегше, це, мабуть, побутова мова. Те, якою ви мовою говорите там з близькими, з друзями, з родичами. І саме ця мова може бути більш для вас запам'ятовуючою, яку ви вже для себе приймете як більш до себе актуальне. З іншого боку, є, звичайно, це ж кіно, як я казав, більш нішеве, або також Netflix є, звичайно, в якого є і субтитри, і різні мови на вибір, там просто налаштування, це дуже просто налагоджується. От, музикальні прави, це можуть бути і подкасти. Я от німецьку вчив подкастом, мені, до речі, не сподобалося, але це варіант. Ну і, звичайно, книжки. Замовляти книжки, почати можна навіть з казок. Чому саме з казок? Тому що зазвичай вони, ну, можливо, навіть і Гаррі Поттер, але Гаррі Поттер, можливо, буде десь середній такий рівень вже знання, щоб його читати і перекладати. У перекладі я маю на увазі там англійською, тобто в оригіналі англійською, або у перекладі там іншими мовами. Я, до речі, купляю собі книжки. Ну от у мене є потемник поруч лежить різні про мистецтво. Так, тобто в мене тут є, наприклад, якась картинка і або там мистецтво, витвір мистецтва і до нього опис. Мені таке подобається читати. Я насолоджуюсь саме такою мовою, і вона мені теж дуже подобається. Можливо, вона не так гарно запам'ятовується, як відео та субтитри, але це теж вправа така для мислення, для мови, для розуміння. Ще дуже цікаво робити нотатки, наприклад, там брати стікери, олівці, ручки і робити нотатки у самій книжці. Або виписувати собі у телефон, наприклад, теж. І або їх аналізувати і перекладати, або просто перекладати деякі вам невідомі слова. Я думаю, особливо в процесі вивчення мови можна робити дуже багато нотаток саме у книжках або в підручниках, як перекладаються слова, тому що це вам допомагає візуально запам'ятати, як перекладається слово, та автоматично їх підв'язати у цей внутрішньо-мозговий переклад якийсь вимкнути у себе. Звичайно, це все, що стосується лексики та граматики більше, говоріння та більш таке активне використовування мови, звичайно, це більш складніша ситуація, мені здається. Проте зараз у світі 21-му сторіччі, коли в нас є такий онлайн усюди, звичайно, можна знайти однодумців в спільноті навіть у Фейсбуці або в Твіттері, де можна спілкуватися з людьми з будь-яких країн, які спілкуються найрізноманітнішими мовами. От. Що ще я хотів сказати з приводу мов? Ну і, звичайно, треба себе якось окружити цією мовою, тобто, щоб у вас були якісь постери, плакати, або книжки, або щось, що нагадувало про цю мову. Тобто, найтаке мінімальне, що можна зробити, це стікери у вас на квартирі. Але це дуже на любителя, багато хто не любить страчу себе вдома, тому звичайно, можливо, ви не хочете засоряти, засмічувати свій дім, але я, наприклад, мені подобається стікери на кухні, на холодильнику прикріплять, і я так дуже добре запам'ятовую, от зараз я польський вчу, от я зараз дуже добре запам'ятав, що це жомик – це бро, що шмігай – це йди звідси, і там, наприклад, вшистко – це все, здається, або всі, не пам'ятаю, але запам'ятаю, звичайно. Так, ну і звичайно, найголовніше, мабуть, це піти на курси або до репетитора. Одна з таких
сервісів, до речі, зроблена українською командою з пошуку репетитора, це Preply. Ви можете також звернутися до вашої місцевої якоїсь там компанії, яка надає послуги там школа мов, наприклад, так? Дуже багато, майже в кожному великому місті є такі компанії, ну, такі школи, так, які надають такі послуги і онлайн-репетиторства, і курсів. От. І я займався з німецькою десь півроку. Ну, ви можете розраховувати, що середнє заняття буде коштувати вам від 150 гривень до 500 гривень. Тобто можна знайти щось подешевше, особливо якщо ви домовитесь якось особисто з цим викладачем, тобто, наприклад, не на платформі, хоча краще, звичайно, на платформі спілкуватися, може так буде трошки безпечніше. В Україні також є Sweden Days, шведські дні або дні Швеції. І впродовж цих днів відбувається там череда заходів, подій, присвячених взаємодії українців та шведів, наприклад. І ці заходи зазвичай теж англійською проводяться. Тобто це дуже цікавий досвід, тому що на цих подіях ви можете і поспілкуватися з іноземцями, наприклад, безкоштовно. А також ви можете позадавати питання, які вас цікавлять по цій темі, наприклад, імміграції, або є тематичні заходи, звичайно, про мистецтво теж, або про архітектуру, музику, тобто всі ці такі культурні теми насправді можна обговорити. Це теж дуже класна практика. Звичайно, треба вже якась мінімальна впевненість в мові, хоча б в англійській, бо це є міжнародна інтернаціональна мова. І вона вам теж стане дуже в нагоді на таких заходах, на публічних заходах, на спільних заходах. Ну і, звичайно, це вже ми так плавно переходимо до користі англійської. Це, звичайно, міжнародний діалог або просто туризм, якесь пізнання культури, інформаційна обізнаність. Це дуже багато, насправді, користі від знання міжнародних мов або іноземних мов, точніше. Я вам це говорю тільки просто з власного досвіду, але я не якийсь там експерт з мов, але просто сподіваюся, вам це відео було дуже цікавим. Якщо так, будь ласка, залиште коментар, поділіться зі мною, чи вивчаєте ви зараз мову, яку мову, що вам здається складно, можливо, якось можемо одне одному допомогти тут. Також, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. І щоб дізнатися, коли буде наступне відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буду радий вас бачити у наступному відео. Я роблю відео про мову, про дизайн, про розвиток, про мистецтво та про різні соціальні події. Дуже дякую, з вами був Нік. Па-па.